прям люблю такий шопінг. Тут клінінг порн. Поставте лайк цьому відео. Також така стала хазяйка. Все, Настя, носи. Я як на Теслі тепер їжу. Добрий ранок. Дропнула малих. Треба заправитись, тому що мало бензину. У дітей сьогодні особливий день. У них на обід буде Chinese New Year, тобто китайський Новий рік. І там вони роблять окреме таке меню. Звичайно, є там вегетаріанські страви, але я їм зазвичай замовляю не вегетаріанські, те, що вони... Вирішила носити свої улюблені речі, тому чорний светрик, я брала його оверсайз. Тепер я думаю, що мені треба ще такий, який не буде дуже оверсайз. Знаєте, ось якісь такі речі, вони залишаються з нами, я не знаю, звідки, ну з дитинства чи з якоїсь звички. Хоча я вже розвиваєшся, нібито хочеш там носити щось таке більш цікаве, більш складне, більш там якісь там рубашечки, сорочечки. Витрачаєш гроші, а реально те, що тобі реально личить, це інколи дуже проста річ, наприклад, там якась там чорний светрик. Але я саме чорні светрики люблю. Ось футболки якось не люблю. Я люблю, щоб ось це був такий об'єм. Я інколи купую такі лонгсліви в мужській секції, в чоловічій секції H&M, там S-ку чи M-ку. І я їх просто ношу, наприклад, як такий утеплюючий прошарок навіть влітку. Хотіла зробити тонування знову або покраску, мене бісить, а це мій натуральний колір волосся, він таке робить, тобто він тут такий красивий, коричневий, а потім він відростає і він стає рудим. Я вже роблю різні такі маски з там purple шампу, з таким фіолетовим шампунем, щоб цього не було. Так, тут трошки є світлих прядок, тому що коли волосся не дуже таке густе, так виглядає значно краще, бачите, такий об'єм. Нібито залишається, якщо був би такий моноколір, це було б дуже плоско виглядало. І я також зрозуміла, коротше, хотіла в наступному відео розібрати ювелірку і зрозуміла, що ну, я реально ношу постійно одне і те саме. І, ну та, звісно, хочеться носити таку якісну ювелірку, тому що класних брендів вона дуже класно носиться, вона зручна, там дуже зручні застібки, воно не рветься. Навіть, знаєте, от на Дубай базарі, я коли купую якісь цепочки, вони постійно щось з ними трапляється, і вони там ламаються в непотрібний момент, просто якась хлеба. А ось, наприклад, якщо брати Tiffany, так, ти переплачуєш за бренд, але ти переплачуєш також за знання, які вони мають щодо ювелірки, щоб воно там не ламалось. І, звісно, там у них, ну, навіть є сервіс, якщо щось трапиться, ти в будь-якій країні там приходиш і там міняєш. Тому я не дуже люблю зараз ювелірку Tiffany, можливо, там якісь треба подивитись нові колекції, але цепочки у них реально класні. І я зрозуміла, коротше, що я навіть не ношу ось ці всі такі чанки цепочки, які я купила, які типу модняві. Це просто не моє. Так, мені здавалось під такі товсті светри це буде личити. Але ось так просто не залишилось, як так же, як із якимись оверсайз жакетами, коротше. Така ось дилема. Чи брати ще їх, чи не брати на сезон, не знаю. Не взяла я батарейку додатково, тому більше не познімаю. Бензин у нас дешевий, коштував раніше, типа 30 центів, 30 долар центів, потім підвищували. Зараз близько долара за літр, і це не пов'язано з видобутком палива, а пов'язано з тим, що просто люди можуть платити більше, і типу, чому брати менше з людей, якщо вони можуть робити більше, і коротше, ну, через це тут люди на собі паряться про
економність бензину, але, звісно, я думаю, що скоро почнуть. Електрокари також є, їх навіть багато стало. Останні роки, останній рік прям дуже багато електрокарів. Якісь, може, нові ділери китайці вийшли. Ну, ми, коротше, їздимо на тому, що є. Машині 7 років і просто закінчилась батарея. Машині 7 років, як у моєму старшому Артуру, і ми задоволені, коротше, все нормально. Такі машини більш прості, типу як Toyota, вони дешевше в обслуговуванні. Але все одно, знаєте, там кожен рік якийсь там сервіс, тобто ми слідкуємо, щоб все було в порядку, там вже коли там все виплатили. Ну все одно, типу, так інвестуєш в машину там, на всі якісь сервіси, всі штуки, і вже думаєш, ну блін, це машина, вже так любиш її. Ми, я думаю, що хочемо з'їздити її в нуль, ще роки 3-4 також точно будемо. У нас одна автівка. Це допомагає нам не витрачати дуже багато грошей і часу. Особливо часу, це так багато часу займає, всі ці сервіси, штуки. Коротше, чоловік їздить на роботу на таксі, чи інколи я їжджу на таксі, це взагалі не проблема. І так реально дешевше. Я нещодавно навіть тут спробувала такий громадський транспорт, реально класні, в принципі, автобуси нормальні, просто знати треба, як цим користуватись, все дуже-дуже чисто, дуже прикольно. І таксі, в принципі, без проблем. Інколи просто таксі такі закурені, і просто в Катарі у нас, коли не було автівки, часто їздила на таксі, і там була реальна проблема, тому що дозволяли палити в таксі, і ну, деякі з них були просто в Де, і ну, потім, коли вже з'явився там Uber і інші програми, то, ну, звісно, автівка краще. Пам-пам-пам. Мій перший влог-відео на YouTube було ось так от я знімала, коли була в Катарі, я просто, типу, знімала про своє життя. І на тому відео зараз 400 тисяч переглядів, коли там навіть була якась у них сварка між Еміратами і Катаром. Мені навіть писали з різних телеканалів, типу, хотіла, щоб я дала якийсь коментар. Ну, але тут просто такі країни, в них не можна давати якусь таку особливу думку, тому що ви можете бути потім як Качогі. Якщо ви не знаєте, що трапилось з Качогі, це такий журналіст, він був в Туреччині, коротше, Саудовська Аравія його не дуже любила, і вони там не дуже гарно з ним, коротше, поступили. Я не журналіст, звісно, але ось ці всі штуки тут, коротше, не можна нічого казати. Країна не є демократичною, тому, типа, улибаємося і машемо. А ще, що хотіла сказати, вони будують зараз такий потяг, який буде з'єднувати всі Емірати, і, коротше, коли він буде, я буду їздити в Дубай точно десь раз на два тижні, раз на тиждень. Раніше я також намагалась, і зараз я можу на авто. Але, блін, ну, це просто тупо час, який ти проводиш за кермом, і мені потім спина болить, нога болить, яка там натискає на педаль. Ну, я реально дуже раніше часто їздила навіть. Я ще одна працювала, у мене не було помічників, і, коротше, був тоді, пам'ятаю, ажіотаж на ці сумки Dior Book Tote. Я навіть собі ще не купувала таке, тому що, ну, реально, це дорого. У мене не такі була велика пелька, я потім вже купила там десь в 20-му році, коротше, коли нас закрили на локдаун. А то був там десь 17-й рік, і в мене був одна мала дитина, я була без няні, і просто малий спав в автокріслі, я така їздила туди-сюди, там раз погодувала, раз там поміняла, і чоловік також був часто в командировках в Саудівській Аравії, і ось так, коротше, я настільки наїздилась, і якось було, треба, я така в Дубаї, і вони там кажуть, ой, тут такий клієнт, якась зірка, типа Кіркоров з Туреччини, і така зірка, йому дуже-дуже треба ця штука, будь ласка, там, а, ні, це була клієнтка, їй потрібна була штука, а він просто перевозив цю штуку. Він, коротше, там улітав той день ввечері. І, коротше, я така в Дубаї, я, ну, зазвичай там щось було, я там брала, кому що треба, там відправляла. А вони кажуть, ні, останній залишився в Абу-Дабі. І, коротше, мені треба було повернутися в Абу-Дабі, в той бутік, прийти, забрати це. І потім їхати назад в Дубай
і в Дубаї на пальму. А в Дубаї це для мене 1.5 години, а пальма ще плюс 30 хвилин. А це було прямо на кінці пальми, там, коротше, ще 40 хвилин. Коротше, десь 3 години ще я їхала. І тому я відкрила для себе такі кофеїнові пігулки в якийсь момент, тому що це було, то було капець. Ну, навіть кава не допомагає. Ну, це така жорстка штука, але у мене навіть ось тут є коробочка, зараз вам покажу. Коротше, а на таксі їхати в Дубай, ну, реально дорого. Так, якщо просто паливо, бензин, ну, десь може бути там 100 дірхамів, це там $30. Можна жити, коли навіть менше виходить. А таксі буде коштувати, типа, там, $100-150. Це занадто дорого, ну, за, якщо просто платити за дві поїздки. Звісно, коли там в аеропорт їдеш, то, ну, платиш. А так, транспорту, ну, є, ні, є автобуси, за 50 дирхамів можна поїхати, але треба доїхати спочатку до вокзалу, потім там сісти. Ну, хтось їздить, ось моя мама, вона їздить так на автобусах. Ось, коротше, пігулки, я брала My Protein. Коротше, раджу всім, кому треба інколи, хто кофеїнозалежний. Це реально навіть знімає залежність від кави, тому що коли вам треба бадьорість, ви просто приймаєте цю пігулку, і вона вас так прям вставляє. Коли я там десь дуже пізно ввечері їду з Дубаю, я просто засинаю, я можу взяти чверть пігулки чи там 100 міліграм, тобто 100 міліграмів це як дуже велика кава. Тобто, ну, найчастіше для жінок, я думаю, що половинка це максимум і реально допомагає класно. І, ну, плюс не треба там пити всю цю каву, а просто на такому молекулярному рівні допомагає. Інколи навіть ось там для бадьорості, якщо часу немає, така зранку прокинулась, попила водичку, прийняла кофеїнчик і така бадьора прям. Так деякі люди себе привчають до того, щоб споживати щось інше, окрім кави, наприклад, там типу чаї, п'єш кофеїнову пігулку і якийсь трав'яний чай, і випрацьовуєш типу свою залежність від того чаю. Не знаю, як це працює, але, коротше, ось ці всі ці речовини, ми від них залежні, тому це така маркетинга штука. Якщо б, ну, не було б кави, ми б взагалі, б, я думаю, не ходили б по ресторанах, по кафешках і по закладах харчування. Можна було б все робити просто вдома максимально. Я вже в паркінгу, а ось тут все, що ми робили, кастомізацію, яку ми робили в машині, просто, коротше, поміняли. Дуже старий був такий цей магнітофон на новий. Це коштувало десь $250 з роботою. Це як такий iPad. І він такий класний, і зараз я от користуюсь Waze. Waze краще, ніж Google Maps працює, і тут можна все слухати. Коротше, взагалі, так класно. І я така поміняла, думаю, боже, я як на Теслі тепер їжджу. Прямо такий все прогресивне. І я поставила також більш сильно підзарядку, тому що та, що у мене була, вона 1 вольт, вона ніхрена не працює, а поставила на 2 вольти. Моя ціль цього року буду створити тут такий офісний енвайрмент і зробити так, щоб у мене було місце для все, для всього, що мені потрібно. У мене є місце у спальні, де я раніше зберігала свої камери, всі батарейки, але це незручно, коли постійно користуєшся. Я бачила у таких професійних блогерів, у них така є така пегборд, яка така стінка з різними крючочками, і ти типу туди все кладеш. Це буде не дуже гарно, можливо, мені треба буде виділити якесь місце так, щоб можна було і, коротше, заряджати і все це робити. Ну, ця кімната у нас використовується і для гостей, і для офісних таких потреб. Тут немає багато меблів, тут немає м'яких меблів, тому тут дуже велике таке ехо. А я не знаю, що з цим робити. У мене була також ідея покласти сюди паркет. Але я не знаю, як це буде виглядати, як будуть виглядати шви. Але, коротше, треба щось робити, тому що я би хотіла використовувати це місце, щоб було класно знімати класний контент. Хочу вам показати, що я буду робити з речами.
речі, що розбирала минулого разу, вирішила все-таки дещо залишити. І в мене така стовпка є речей, з якими треба попрацювати. Коротше, зараз вам порозказую. Ось цей топ я ще раз поміряла. Мені він подобається. Коротше, треба тому міряти, треба витратити час, все заново поміряти. Мені він, в принципі, подобається. Тут проблема не в тому, що тут був, а коротше, акцент не на те, що мені потрібно було, але від тут забагато тканини ось в цьому місці і, ну, такий якийсь об'єм. Я це не завжди люблю, тому я спробую зменшити об'єм у цій зоні і буду це робити самостійно. І, ну, така дуже універсальна річ. Ще я ще придумала, в мене буде моя версія My Rich Life, знаєте, такий подкаст. Я дивлюсь, мені подобається дуже чувака, звуть Рамін Сетхі. Я залишу, коротше, посилання. І він каже, ну, для кожного своє багате життя – це щось окреме. І якщо для когось там це там буде подорожі, для когось це якісь інші там зручності, готелі, там їжа, ресторани. А коли ти інвестуєш, ти вже розумієш, що деяких речей можна не робити, тому що, ну, вони не такі важливі. І я подумала, що можливо мені просто треба мати два гардероби. Моя головна проблема в тому, що коли, да, коли подорожуєш, це, ну, взагалі інші речі підходять більше, ніж тут. Тому тут, що я ношу тут, я, ну, зазвичай не беру це у подорожі, тому що це не підходить. Ви бачили, в мене тут навіть сушарка стоїть. Я думаю, боже, можна було, знаєте, все розчистити і знімати ідеально, але, ну, це реально просто про зриття. Ось тут наступний мій, коротше, проєкт. Це зараз сукня. І мені дуже подобається цей верх, але тут, ну, як для сукні, можливо, це була не сукня, можливо, це була кофточка, але мені вона як сукня, тому що вона medium size. Коротше, я хочу носити її як топ, тому я її підкорочу. І щоб носити це як сукня, ну, тут недостатньо, знаєте, щільності тканини. Вони такий подол, ну, сукні, коротше, неможливо таке носити, це не виглядає класно. Тому це буде просто кофточка, я поміряла, це з джинсовими шортами, виглядає просто вау, класно. І, коротше, коли я буду в Дніпрі, в Україні, у мене буде просто свій гардероб, я просто все туди відразу відправлю. І я, коротше, подумала, що я буду тепер подорожувати, я буду просто брати всі свої класні аксесуари, тому що раніше у мене якась була фобія, знаєте, що там в подорожах там вкрадуть все. Ну, звісно, буде якийсь сам ліміт. Я дуже боюсь того, щоб, знаєте, там щось тебе вкрало, тому я, ну, зазвичай не подорожую зі своїми там сумками, дорогими речами, можливо, там одна якась там така сумка Тоут, яка не виглядає дуже дорого. Тепер, не знаю, може я зміню свою позицію, або, не знаю, може, знаєте, дійсно таке багате життя, це коли ти купуєш ті самі речі два рази, так, деякі люди роблять, і у вас там в одному місці це такий там набір, і в іншому місці. Я би сказала, що я прям дуже багато часу там проводжу, може, там місяць, а максимум на рік влітку, але достатньо. Та, звісно, там, ну, є якісь там, типу, мої речі архівні, але, ну, не дуже модні, так сказати. Так само, що в мене є проєкт? У мене є ці, що мені треба підшивати. Коротше, джинси, шорти мені треба було трошки також підшити в талії, щоб вони класніше сиділи. Оце штани, вони такі класні, я в них знімала потім відео. Теж я там берегу їх, берегу для спеціальних подій. Вони, типу, такі щільна тканина, аркет. Ну, вони класні взагалі роблять речі, типу, тканина дуже дорого виглядає. І вони такий балон стайл. Але мені здається, там все на такий високий зріст. Ну, я перепрошую, вони не чисті. І я така думала, чи носити, чи ні. Я завжди була, знаєте, в такому пошуку ідеальних штанів. Я все-таки думаю, що мені варто просто спробувати зменшити їх об'єм і довжину. Я цим буду займатися. Тобто, інвестую гроші і час в те, щоб існуючі речі, які дуже класної якості. Звісно, коли якість речі, ну, не класна, якась там просто, ну, заробська чи дешевше,
ну, немає сенсу цього робити. Так, можна там швидко щось підшити, там, поносити сезон, але щось, ну, ти не виправиш, да, якість тканини, це, з цим нічого не можна зробити. Можна взяти просто як приклад, якщо там вам дуже подобається якась річ, і можна піти потім в ательє і попросити, будь ласка, можете мені пошити таке саме і там вибрати вже класну якусь тканину. Ну, коротше, чи я вам розповідала, як знати свої розміри. Тому мені треба буде їх, коротше, відкрити, і я хочу прибрати по сантиметру, по ширині, і тут ось я вже заколола. Я навіть не буду парити, знаєте, у мене просто на районі, є одна швачка. По-перше, вона з Росії, і тому останні роки я з нею, ну, майже не працюю, і вона не дуже якісно все роблять. Я така, я люблю, коли все ідеально, а вона не робить прямо, щоб ідеально, але краще я буду так от сидіти, знаєте, я голочкою сама так от під шию, навіть не професійно на машинки, або треба їхати в професійне ательє, тому що у нас не, ну, дуже багато, коротше, професійних, і у мене будуть класні штани, і також моя резолюція, що я маю це носити постійно, і тому я буду знати, там, яка тканина мені підходить, тому що я такі прям дорогі брюки класні, я раніше не носила, наприклад, ось ці я люблю, але що тут проблема, і тут тільки ось такий маленький один карман, я люблю, коли бокові кармани є. Тут є задній карман, я навіть його не відкрила до кінця, тому що, бачите, просто не носиш. І, коротше, шкіряні шорти, я такі думаю, що мені варто їх залишити, тому що вони класні, і вони саме пасують під мою пропорцію, ось навіть ось цим топом я б могла носити. Але так само вони просто не підходять мені по довжині, і я так поміряла, що я просто маю їх зробити коротше. І я спробую зараз просто так самі прихватити, щоб запевнитись, що це, ну, потрібна мені довжина. Потім я думаю, що навіть тут я не буду це робити, тому що тут немає майстрів, які працюють якісно зі шкірою. І коли я вже буду в Україні, я піду в ательє класне якесь і зроблю фінальний обрізку, якщо буде потрібно. Або мені здається, що воно може спрацювати, якщо просто трошки так підшити, типу полах, і воно буде такі, як балон стайл, просто буде довжина, яка буде для мене працювати. І тому у мене буде така система, що ось ці такі речі є, ну, вони реально доволі таймлес, тобто не можна сказати, що там вони модні чи не модні, вони такі чорні, якісь нейтральні, і я там буду приїжджати, така, о, типу, я можу це надіти, а якесь там взуття чи сумка у мене буде привезена своя, тобто вона буде, типу, трендова, актуальна, ну, плюс я якісь прикраси, і таким чином я буду, типу, в тренді, але не варто буде все брати з собою, тому що, ну, коли я подорожую, це маленька валіза, і я там беру тільки ті речі, які я можу постійно носити. Бо може бути там 4 пари там різних штанів, включаючи там одні легінси, одні якісь там більш там нарядні іншого кольору штани, наприклад, білі штани, одні там якісь бежеві штани, такі більш іншого фасону, і якась там одна спідниця і одні шорти. Я тепер буду, коротше, брати не по-жлобськи все таке, типу, що не жалко і що, типу, не стидно. Мені якось була така проблема і до сих є. Я стісняюсь носити дуже дорогі речі, тому що мені здається, що це якось вульгарно, типу, носити все таке, типу, дуже брендове. Але така, ну, блін, мені подобається. Звісно, інколи люди краще звертають увагу, там, якщо там носиш якісь штуки. Ось, наприклад, я як блогерка, там, якщо у мене там якийсь лук з сумкою Dior, то всі прям таке лайкають і всім подобається. А якщо там якась там фігня безбрендова, то вони такі, типу, ну, щось таке. Тобто люди реально реагують на це, але мене напрягає. Я хотіла, щоб мене люди цінили просто за те, що ти є, яка ти людина, яку доцінність якусь дає. Тому я стала носити недорогі там якісь сумки, тому що мені, ну, вони нравляться, вони мені комфортні, вони зручні, і тому що, да, трошки було, типу, синдром самозванця, така, думаєш, ну, блін, а чого ти маєш носити все дороге? Ну, я хотіла просто довести, що не обов'язково
мати дуже дорогі речі, щоб створити класні луки. Тому я показую і такий звичайний сегмент, типу low price mass-market, хоча зараз навіть mass-market це не дешево, там типу якийсь манго. У мене є одна сумка манго, коротше, яка мені досі дуже подобається. Я думаю, що може варто знайти таку саму сумку в класній якості, якусь дизайнерську, але я знаю, що вона не має бути з лого, тому ось такі штуки. Напишіть, як вам здається класно, коли я використовую більше брендових речей, або вам цікаво подивитись, як можна стилізувати і бути красивою, при цьому не витрачати прямо якісь огромні кошти на все це, тому що це все, ну, не варто інвестицій, краще вкладати гроші в інші штуки, наприклад, там акції чи, ну, нерухомість, в принципі, теж непогано. Аксії краще зараз. А це мій аутфіт сьогодні. Як я сказала, вирішила носити все саме класне, дороге, що у мене є. І у мене якось займає час, знаєте, до дібратись до того, що ти купив там 2-3 роки тому, і така, ну все, носи. Штані у мене це був кос. Вони дуже класно виглядають на фоточках і на відео, і вона така, вона такий зволвний, але я ніколи прям так постійно їх не носила, я їх типу залишала на фотосети чи щось таке нарядне, але все одно я для себе їх підшила ось тут, коротше, вони сидять ідеально, я думаю, що це перші штани, які я не підшивала по довжині, вони задумувалися, може, як трошки кропт. І светрик манго, це звичайний якийсь там віскоза поліестер, але я брала розміра medium, тобто на два рази, на два розміри більше, тому що щоб посадка була така більш прикольна, дизайнерська. І мені спочатку здалося, що мені треба більш такий щільний, більш приталений, але я думаю, що і так, в принципі, нормально. І також залишала це для якихось фотошутів. А події і крошка ні. Все, Настя, носи. Треба все спробувати. І, звісно, от якщо ви щось не носите, тому що там ви зберігаєте це для якоїсь там спеціальної події. Чому ще, наприклад, там ми не носимо там всі речі в гардеробі? У нас просто, ну, занадто багато усього, у вас, знаєте, навіть уваги недостатньо. Тобто у вас увага те, що там от там лежить, типу, там, подобається, не подобається, підходить, не підходить. А деякі речі ви навіть недостатньо носили, щоб їх дізнатись. Тобто така була цікава стаття зараз у... Така стаття була у онлайн-журналі Mr. Porter, тобто від Net a Porter, така магазин, у них є свій журнал такий. Коротше, там така була ідея, що ви просто треба носити ті речі, які у вас вже є, і це саме дасть вам можливість створити з ними спеціальні відносини. Тобто, якщо ви щось носили в якихось там спеціальних подіях, і ви там носили, і вам з цьому було комфортно, класно, чи не класно, коротше. І, ну, ви хоча б будете знати, що це таке, що це там накрило, наприклад, на, за ковтинка, це штани, чи воно там підходять вам, чи не підходять, і взагалі, що вам підходить. У мене така була проблема, що у мене є там багато всяких класних там брюк, а я така, ні, ну, я їх залишу, буду, типу, коли знімати, буду їх носити. Ну, тому що от, останнім часом я там готую, наприклад, і там чи з дітьми щось, і у мене завжди якісь там плями на штанах, ну, мені тупо було жалко. До дітей у мене не було такої проблеми, я носила все, що мала. Можна так покласти? Ні. Ось, і що? І я така думаю, ну, блін, треба ж носити все, що в мене є, найкраще. І таким чином я зможу дізнатись, ну, більше там про посадку, як мені зручно, як мені зручно. І я така, все, Настя, типу, бери. І ось в мене такі темно-сині штани, вони прям ідеальні. Ну, вони заровські, там якісь не дуже. Але я також, я вклала в них час, гроші, щоб посадити там їх на себе. Я навіть сама там ті штани підшивала. До речі, ці також. Ось тут не дуже, до речі, складно підшити. Там по довжині також я їх підшила. І я потім міряла з курткою, коротше, і там, ну, вони просто ідеально підходять під це. І якщо ви, ну, умишлено, да, свідомо не створите
можливості, щоб носити ці речі і створити умови, щоб ви їх там полюбили, ви їх носили. Ви можете думати, що це вам не підходить, да, то і таке, типу, а ні, я це не ношу, мені це не підходить. Ні, ну ти просто носиш те, що ти знаєш. Ось, наприклад, що у мене класний там, дуже класний гардероб підібраний, і у мене була така, типу, капсула для роботи. І я така, ні, ну типу, це жалко носити, я типу вдома сиджу, одягну просто там якісь там джинси, треніки. Ну я ніколи прям не виглядаю якось там дуже погано, але знаєте, ось легінси, типу там бренд прислав, ну мені подобається, да, це класно, красиво, я така, ну типу я на прогулянку піду і тут буду потім працювати і буду в легінсах. І коротше, що ти носиш в ітогі, просто якісь там легінси. І це не прикольно, і це не дуже корисно, коротше, для, це трошки шкідливо для жінок, так само. П'ю водичку, поки що каву не п'ю, а каву буду пити трошки після. Ось буду їсти сніданок, мій улюблений, це 3 яйця. Раніше робила 1 яйце і білки. Зараз не парюсь, я думаю, що жири – це корисно. А бананчик. І готую яйця на маслі гі. Це таке очищене вершкове масло. Не використовую зараз ніякої другої олії. І, може, ще додам курячий паштет, тому що я зробила пару днів тому. Також робила борщ. Також така стала хазяйка, робила борщ значить, на днях. А тому що мої їдять дуже смачно. Коротше, не знаю, не буду вам показувати, це мій борщ, це не дуже естетично, але щоб ви знали. Я ніколи раніше не готувала реально борщі, тому що чоловік мій не дуже любить таку їжу, він взагалі виріс в Англії, і йому ну, все одно, типу, що їсти. Але дітям подобається борщ, і коли діти, я зрозуміла, що вони їдять борщ, я така, ну окей, буду готувати, типу, і таким чином вони можуть їсти овочі. А тепер кава тайм. Люблю цю машинку, вона робить дуже класну пінку, навіть просто для чорної кави. Моя улюблена кружка. Різно залежить від зерен. І я навіть роблю mild режим. Це Bosch, коротше, мені рекомендувало, тому що там класно саме цей механізм працює, який роздрібняє зерна. У мене сьогодні такий день, я буду все лагодити. Виділила на це час, тому не буду сьогодні навчання робити чи щось по роботі. Дуже багато цього треба підшити, я вам показала. І також ось це такий, коротше, набір, щоб лагодити речі вдома. Не знаю, чи жлобство, чи ні. Але мені подобається цим займатися. Це така відповідальність за матеріальні речі. Ось, наприклад, стакан у мене знову. Він вже один раз в мене зламався, я буду чинити. Добрий раночок. Ось така халепа, коли зламав камеру, знімаєш на камеру iPhone. I'm the outfit repeater. Знаєте, як та фраза з TikTok-у? Lizzie McGuire, you are an outfit repeater. Прийшла в кофішоп Nero. А хотіла в Starbucks, але там немає прикольних сніданків, тут краще їжа, тому що я хочу нормально поїсти і не готувати сніданок. Мені треба 2 години позайматись. Я роблю курс самостійного проходження MBA. Коротше, я зробила собі план книжок, які я буду слухати, щоб повна була концентрація. Я візуально отак от буду включати книжку і так само її слухати на аудіофайлі. Я взяла навушники. І головне покласти в бік айфон і не брати айфон, тому що ми просто як собачки на цей айфон реагуємо завжди. Я тоді зараз підготую весь офіс, коротше, і потім вам покажу і піду замовлю їжу. Поки що нормально не можу зняти на задню камеру. Ось, коротше, я відкриваю в Kindle Cloud Reader книжку, типа, ну, десь $10, і так само десь $10 за аудіокнижку Audible. Буду слухати, коротше, і робити нотатки, типа як лекція, така візуалізація. І вся MBA-програма, коротше, буде коштувати не просто кошт книжок, але також вашого робочого часу. Все одно робочий час треба витрачати. Я, якщо хочете, потім розкажу про навчання і що я думаю про це. І я також тут хотіла пройти. Тут є одна школа, і щоб вони мені порадили. Все, мій сніданок прийшов. У мене такий бутерброд з яйцем і з сосискою, high in protein і кава.
не можна з їжею, але я не хочу. Потім не бігти і йогурт на десерт, лекція, і буду робити коротші нотатки, відключатися від всього. Все. Знімати це було не дуже гарно, тому що це також заважає моєму процесу, але я ж типу ділюся і тому створюю для вас якусь користь. Так? Тоді поставте лайк цьому відео за моїм старанням. Шопінг для дому, для очищення дому, для клінінгу. Мій улюблений магазин, який я всім просто раджу, називається Muji. З перекладу в японською це означає брендові, безбрендові товари високої якості. Тут ви можете знайти дуже естетичні товари, такі білі і чорні, різні там палички, всякі коробочки, тобто все для організації простору. Також тут є піжами. Поки що я не купую тут особливо одяг, але все, що стосується будинку, я купую регулярно. Такий у мене є диф'юзер для олії, щоб створювати такий приємний аромат вдома. Ну просто зараз я вам на іншу камеру покажу. О, тут просто естетичний рай, і можна ось так залишити, звісно, дуже багато грошей, тому робіть собі план. Ось ці такі контейнери для будь-яких там шампунів. Я ще до такого рівня не дійшла, але ось ці, в принципі, незручні ми такі брали, їх не раджу, але ось ці, зараз покажу, що вам, що реально дуже класне. Ну, контейнери, в принципі, всюди вони є. Ось цей travel case у мене такий дуже зручний. Що я вже вибрала? Це система для чистки дому. Дуже красива швабра. Мені здається, найгарніша і дуже функціональна. А що ще у них дуже функціональні? Це у них є такі штуки для зберігання води. Такий великий контейнер, його можна класти вертикально. Тільки такі палички. Ось ці тарілки, вони дуже класні, вони дуже якісні. Звісно, їх краще не мити в посудомийці, але ну, дуже-дуже приємно їсти. У них класні всякі канцелярні товари, дуже такі естетичні, дуже красиві. Із дуже корисного я купую ось такі органайзери, я купую для всяких своїх потреб, для ювелірки. Ось такий я брала, ось такий. Ну, я брала маленький, я так подумала, ось така у мене приблизно система. І потім старі, які трошки зносились, я там кладу своє шиття. Ось таку я пробувала, але у мене не вийшло її користуватись, тому що я виїжджала дуже важкі сережки і намисто, і у мене вона зламалась. Це було незручно мені. Мені зручно ось такі вельветові, так само для окулярів. Коротше, зайдіть. На сайт у них просто не все передає, але якщо ви в Європі, де є такий магазин, це просто супер. Що я купую? Оце палка для швабри, таким наконечником. Ну, я вже раз третій купую. Дуже класна річ, і мені подобається, коли прибиральниця перебирає не пилососом, а шваброю, тому що немає зайвого шуму, і я теж буду прибирати. Коротше, я вирішила, тому я беру новий наконечник для цієї швабри. Взяла нові палички, щоб їсти, тому що дешеві одноразові не хочу. Вони раніше були темні. Темні мені дуже подобались. І тут просто, знаєте, для этот cleaning porn прилади, щоб отак от очистити там щілинки різні. І ось тут є ще нові такі малі штуки. От такі є, типу для столу. Є ось ця, оце ж річ просто must-have, дуже-дуже необхідна, щоб потім все дуже акуратненько зібрати, і воно так ідеальненько один в один вставляється, такий very cleaning porn. Ось це у мене є, так можна туди засуваєш цю швабру, і вона так красиво стоїть, і користуватись. Я купила, ну якось ще не користувалась. І ось таку я купила, але моя прибиральниця ще її не користувалась. Вона брала стару, яка була. Я вирішила буду мити балкон, коротше, на вихідних, тому я ось таку взяла. І також є різні штуки такі для вікон. У нас були вже куплені минулі, тому ну те, що є, я спеціально не купую, я тільки купую, якщо щось нове треба і зламалось. І ось такі, дивіться, такі маленькі браш, мені здається, можна там всякі в дзеркалах, там щілі почистити, різні девайси, комп'ютери, і ось така. Я не знаю, це для чого конкретно, може щось так витирати,
якийсь екранчик так можна помити. Я не знаю, зараз подивлюсь на сайті, щоб зрозуміти, чи мені така штука потрібна. І ось таке, ну, дуже для мене, для кнопочок така. Чу-чу-чу. Клас, я прям люблю такий шопінг. Ось, і тут ще такі меблі, просто офігенні. У нас коли не було жодних меблів, чоловік ось цю штуку купив, і він повісив телевізор, і така штука була. Ну, ми поки обирали, які меблі купити для дому, у нас всі хати без меблів продаються, все треба купити самим. Одна з основних стилістичних проблем у людей виникає через колір волосся, коли воно неправильно відтіняє шкіру, або у вас колір одягу підходить на другий типаж зовнішності, не на ваш конкретний. Але цікаво, що є такі кольори, наприклад, чорний. Ось чорним кольором, а от хоч який би у мене був не червоний, як мені здається, колір цих кінцівок, коли я в білому, вони дуже видні. Тут з чорною просто якась магія. Волосся просто виглядає дуже класно. Не знаю, що трапилось, але реально працює. І, звісно, я забула записати кінцівку для цього влогу, тому просто вставлю вам запис мого клінінг та організації кухні. Буду дуже рада почути, які теми вам найбільше цікаві, про гардероб або про сімейні фінанси. Цьомки, побачимось в наступному відео.